Упродовж 4 місяців міжнародні організації стежили, як Львівщина впроваджує антиковідні заходи та захищає своїх мешканців від поширення вірусу. Чи ефективно боролася місцева влада з епідемією, спостерігачі підбили підсумки. У межах проєкту фахівці моніторили стан справ у ковідних стаціонарах Львова та кількох районів. Найскладніше досі в центрі легеневого здоров'я. Щодня туди госпіталізують стільки ж пацієнтів, скільки виписують. Впродовж листопада місяця ми вже почали роботи. Ми додаємо мінімум 38 точок подачі кисню. З них буде і плюс ще 4 точки в приймальному відділенні. Ми завершуємо реконструкцію приймального відділення, яке буде також забезпечений киснем, там будуть палати, для того, щоб пацієнта, щоб не затримувати карети швидкої допомоги, пацієнта, якого доставляють. Ви бачили фотографії, що в нас бувало таке, що черга з карет швидкої допомоги, 4-5 машин стояли в черзі, і, звичайно, в кожній машині, якщо пацієнт кисневозалежний, забезпечити його киснем нереально. Тому ми для цього робимо приймальне відділення, там буде 4 ліжка з киснем, де пацієнти будуть вже надаватися медичну допомогу на фазі його оформлення на стаціонарне лікування. В обласній адміністрації запевняють, мовляв, роблять усе, аби зупинити поширення вірусу та забезпечити медзаклади. Однак кількість інфікованих щодня збільшується на 3-4 сотні. У лікарнях бракує ліжкомість і доводиться облаштовувати більше ковідних відділень. Це спільна відповідальність. Не можна казати, що там у Львівській області це. Ну, знову ж таки, Львівська область була першою, яка зустріла цей ковід. Тому що ми ж ворота в Європу, правда? Скільки людей заїхало? Координатори проєкту зауважили, що зараз на тести не доводиться чекати тижнями. Лабораторії налагодили процес тестування, однак є ще над чим працювати. Повністю локалізувати цей спалах без свідомості, високої свідомості і відповідальності громадян неможливо. Нікому неможливо заставити щось робити силовіці. Загалом протиковідні заходи в області, які запроваджувала місцева влада, визнали потрібними та вмотивованими, однак недостатньо ефективними. Всі рішення, які приймалися на місцевому рівні, вони були адекватні, вони були виправдані, вони були доречні і вони були ефективні. За винятком, скажімо, речей щодо інформування людей. І є ще один, на наш погляд, момент, який треба владі доопрацювати, він виліться в рекомендації. Це те, що на сьогоднішній день немає жодної програми чи плану дій на той випадок, якщо епідемія буде продовжуватися, а ми маємо тепер осінній період, коли, в принципі, похолодання і погодні умови, пов'язані з осінньо-зимовим періодом, підсилять, можливо, або впливатимуть на погіршення епідеміологічного стану. На сьогоднішній день плану дій немає. Нагадаю, що антивірусні заходи у Львівській області моніторили впродовж 4 місяців. Олена Кордоба, Андрій Борисов, Часновин, 5 канал, Львів.